як завжди, поділ з вами програма «Гукаті» та «Хвостаті». Сьогодні наша знімальна група завітає на першу в Черкасах сертифікатну виставку німецьких вівчарок. Що ж цікавого тут відбувається, давайте зараз подивимось. Німецькі вівчарки – одні із найрозумніших та найпопулярніших собак, тому й не дивно, що саме ці вухаті та хвостаті беруть участь у кожній виставці. Однак нещодавно в Україні почали організовувати такі заходи, присвячені тільки породі вівчарок. Не оминула така виставка і наше місто. Ми сьогодні проводимо спеціалізовану виставку по породі німецька овчарка. Значить, розказати о класах, які тут представлені. Самый маленький класс – это класс «Бэби». Это от 3 до 6 месяцев. Затем идет класс щенков 6 месяцев до 9. Потом идет класс подростков 9 месяцев до года. Потом молодые собаки до 18 месяцев. Потом с 18 до 24 молодые собаки. И затем открытый класс. И самый достойный класс – это рабочие собаки, которые показали тест на мужество. Вот. Это собаки, которые уже помимо экстерьерной красоты, которые освоили, и даются оценку по экстерьеру, то бишь, как собака сложена, как она движется. Вот. И затем рабочие собаки, им еще помимо экстерьерных качеств, нужно обязательно показать рабочие моменты. Это, то есть мутпроба, так называемый тест на мужество. Собака показывает охрану, показывает уверенность. Вот. Ну, то есть таким образом. Вот. И даются в каждом разделе на нашей выставке 4 перших призових місць. Вперше виставку собак організували в Англії. Це сталося в місті Ньюкасл в 1850-х роках. У такому заході могли брати участь лише мисливські собаки. Серед них було 23 собаки породи пойнтер і 26 сеттерів. Судді сиділи в окремому наметі, кожен учасник виставки заходив туди разом із собакою. Там чотирилапого ставили на спеціальну лавку, де експерти могли краще оцінити і зовнішні дані, і характер вухатого. Шкала балів для кожної породи була своя. Публіка могла лише слухати оцінювання експертів. Тільки найвідважніші глядачі і вболівальники могли заглянути всередину, а потім розповісти іншим побачене. В 1887 році в швейцарському місті Цюріху відбулася перша міжнародна виставка собак, у якій брало участь вже більше 600 чотирилапих. Поступово популярність подібних заходів зростала. З часом відбулася зміна головних цілей собачих виставок. На перший план вийшли такі задачі, як племінна робота і підбір потенційних виробників. Також важливим залишаються і стандарти породи. Зовнішній вигляд, фізіологічна будова тварини, манера пересування, характер, колір та інші характеристики. Нині популярними стали виставки, присвячені одній породі, тобто спеціалізовані. Виставка собак – це значуща подія для породистого вуханчика та його господаря. Більшість учасників виставки вже протягом багатьох років займаються породою німецької вівчарки. Для родини Вайман ці собаки стали родинною справою. Готуємося дуже давно, ціленаправленно. Нас председатель клуба приглашала дальнейшие мы друзья, поэтому мы приехали и выставиться, и поддержать, и очень довольны, что приехали. Организация замечательная, погода немножко тепленькая, но ничего, собаки выступают хорошо. Мы уже маем на огороде стики, что мы не знаем, куда их расставлять. Муж занимается породой уже 40 лет, поэтому мы тут заседатели на всех местах. И за рубеж ездим, по Украине, да, в России, везде успеваем. Тренировками занимаемся, в основном я, но жена присутствует при всех вот таких вот делах. Есть дела неотложные в собаководстве, которые идет кормление, уборка, чистка собаки, подготовка внешнего вида собаки. Тут уже участвует жена. Я практически только жесткостью и финансами. Оскільки така виставка – значуща подія для Черкас, то й взяти участь у ній приїхали собаководи з різних містечок України і навіть представники сусідніх країн. На сегодняшней выставке присутствуют только немецкие овчарки, потому что это специализированная выставка по породе немецкая овчарка. Других пород на таких выставках не бывает. Вот. Значит, на нашей выставке присутствуют представители города Киев, Белая Церковь, Кривой Рог, Днепропетровск и даже есть представители из соседней республики Молдова.
Така виставка у Черкасах є унікальною, адже на ній експерти можуть оцінювати не лише зовнішні дані, статуру, характер вівчарки, а й робочі якості захисту собаки. Ці вухаті – добрі захисники, тому їх і використовують у військовій діяльності. Це перша спеціалізована виставка, тим паче, крім цього, що це ще й перша спеціалізована виставка, на якій проводиться мудпроби, тобто перевірка робочих качеств собак. Це дійсно перша черкаська така мероприятие. В плані того, що це перша виставка, тобто це перший крок. Ця виставка успішна вже, тому що вона відбулася. По-друге, на цій виставці судиться Діас Германії, працюють фігуранти, які мають на це відповідні ліцензії. Тобто і на цій виставці приїхали кінологи, хендлери, собаки, господарі з різних куточків нашої України. Тобто зрівнювати, можливо, не дуже коректно з тими виставками, які вже надбали вже певного розмаху, да, і вони вже не один рік працюють. Для першої виставки це, я вважаю, це дуже великий результат. Під час оцінювання робочих якостей вівчарки враховувалися такі показники: нервова система тварини, реакція поведінки, стан органів нюху, слуху, зору, міра дресирування і здатність до навчання, активність у роботі, фізична витривалість. Результатом чотирилапих на виставці у Черкасах залишився задоволений і експерт. Собралось достатньо велике кількість кобелей, як для нинішньої ситуації і в країні, і економічно, тобто не всі люди в состоянии и возможны приезжать на эти выставки, то здесь на Черкассы съехались многие желающие, и был достаточно высокий уровень. Как вы видели, что все собаки тест прошли отлично, и в целом все было очень даже замечательно. Німецькі вівчарки розумні та виховані тварини. Як і будь-який собака, ці чотири лапи навчаються так само легко, як і дитина. І можуть вивчити від 200 до 500 слів. Більше того, в ухаті здатні освоїти основи математики. Наприклад, навчитися рахувати і впорядковувати цифри за зростанням. Які ж ще цікаві факти про собак є? Давайте подивимось у нашій рубриці «Із світу тварин». Повертаємося до виставки німецьких вівчарок, на якій зібралися не лише учасники виставки, а й багато інших глядачів. Сергій Бобров теж долучився до цього заходу, але як ведучий. Свої враження від виставки він розповів нашій знімальній групі. Я сьогодні без собаки, я сьогодні як ведучий цього дійства. І просто, як то кажуть, в шоці. Тому що я перший раз на такій спеціалізованій виставці. Тобто я був на виставках різних порід. Пород, але сьогодні така ось нагода потрапити на таку виставку. Я дуже в захваті від цього дійства, від цього мероприятия. І тому, ну, мені здається, що це взагалі свято для нашого міста. Побачити таких гарних псів, таких гарних
хазяїв цих собак. Тому мені здається, що це просто велике щастя бути тут. Німецькі вівчарки – одні з найрозумніших та найвитриваліших порід собак, тому виховувати такого чотирилапого не складно. Головне – правильно заохочувати тварину. Ці вухаті та хвостаті слухняні та соціалізовані, тому проблем з підготовкою до виставки у їх господарів не виникає. В таких виставках я часто беру участь, це не тільки в Черкасах, ми їздимо і по інших містах України. Нам це подобається, також собака на виставках дуже гарно адаптується до їхнього шуму. У мене дві собаки зараз. Одна вже щось підростає, друга вже виросла, їй 4 роки. Сьогодні теж ми будемо брати виставки, брати участь в такій виставці. Під час виставки експерт враховує, наскільки добре собака дресирована і чи гарно співпрацює з господарем. Також важливим фактором залишається і те, чи немає німецька вівчарка захворювань, адже саме через них вона може бути позбавлена продовження роду. Такі виставки у Черкасах рідкість, однак всі учасники і відвідувачі були настільки вражені, що такі заходи планують зробити щорічними. Тим паче, що відомому судді з Німеччини дуже сподобалося у Черкасах і він пообіцяв обов'язково приїхати сюди ще. Это первая выставка такого формата, скажем так, вот с привлечением судьи СФАУ. Это судья, действительно просто вот лучше не придумаешь. Ты такой хороший, лояльный, я думаю, что все замечательно закончится. Еще вот прошли только пару рингов. Я не знаю, я загадывать не хочу. Это очень тяжело было подготовиться. Огромное спасибо нашим спонсорам, огромное спасибо всем тем, кто помогал, потому что, конечно, без команды, без нашего Черкасского областного клуба служебного собаководства общества содействия обороне Украины такого бы ничего не было. Попри таку погоду виставка відбулася і багато господарів вже поїхали з цими образами та нагородами додому. З вами була програма «Вухаті та в хвостаті». Побачимось за тиждень.